політичного опонента, але тим не менше, медіаника, якого так само загребли, 3 місяці тримали в тюрмі, потім тишком-нишком випустили за відсутністю складу злочину. Тобто ми переконані, що справи, які фальсифікує, адже коли людей тримають у тюрмі, а потім випускають за відсутністю складу злочину, це фальсифікації називається. Так от справи, які фальсифікує Луценко, він це робить з однією метою – заради політичного піара. Натомість справжніх корупціонерів Луценко в притул не бачить. Наприклад, газовий олігарх і магнат Юрій Бойко. Вся країна знає, що Бойко вкрав півмільярда доларів на закупівлю бурових вишок. Чому від генерального прокурора немає подання на притягнення Бойка до кримінальної відповідальності? Другий приклад – Сергій Льовочкін. Є кілька свідчень людей, які стверджують, що Льовочкін причетний до розгону Майдана. Чому Луценко не вносить подання на Льовочкіна про притягнення до кримінальної відповідальності? Тому що Луценко голосує за надання згоди на притягнення Вадима Новінського до кримінальної відповідальності, щоб Новінський пішов у суд і в суді довів свою невинуватість, якщо він не винуватий. Ніхто не може ховати за депутатською недоторканністю. Водночас ми абсолютно переконані в тому, що Луценко є непрофесійний генеральний прокурор, під якого поміняли закон. Спеціально під кума президента Порошенка Луценка поміняли закон, щоб його призначити на посаду. Більше того, зараз покази Онищенка є про те, що за обрання Луценка генеральним прокурором Онищенко платив гроші. І я сподіваюся, що Національне антикорупційне бюро розслідує, кому Онищенко із депутатів давав гроші, щоб Луценка обрати генеральним прокурором і під нього поміняти закон. Я стверджую, що призначення генеральним прокурором Луценка – це була одноходовка, причому така тупувата одноходовка президента Порошенка, для того, щоб Луценко виконував політичні замовлення. Реальної боротьби з корупцією, як ми бачимо, немає, і вся країна це бачить, а Луценко піариться, але найголовніше і найстрашніше, що в цьому піарі для Луценка доля людини нічого не варта. Тобто він заради політичного піару кидає людей у тюрму, покричав у Фейсбуці, понаписував, як він бореться, потім через 3 місяці людину випустили з тюрми. Хто йому тільки верне життя і здоров'я? Хто верне здоров'я близьких, тих людей, які незаконно сиділи по тюрмах? Але Луценко байдуже людські долі. Йому головне – це піар. Тому Новінського ми дамо згоду на притягнення до відповідальності, а Луценко має відповідати за сфальсифіковані кримінальні справи. Пане Олеже, тож на висновки регламентного комітету ви не будете зважати, в тому, що вони заслухали генерального прокурора і сказали, що генеральний по кожному з депутатів. В нашій фракції є народний депутат Олег Купрієнко, дуже досвідчений, один з найкращих адвокатів в кримінальних справах у нашій країні, з яким я працюю багато років. Наприклад, у Борзні, моєї рідні, на Чернігівщині, колишній мент покалічив вагітну дівчину і за гроші намагався відкупитися від цієї справи. Ми з Купрієнком виграли цю справу, і цей мінтяра, який убив ненароджену дитину, отримав 14 років тюрми. І багато інших справ, які ми вигравали. Це я веду до того, що мене немає підстав не довіряти моєму колезі Олегу Купрієнку. Так от Купрієнко стверджує, що в справі Новінського доказів немає ніяких. І саме тому, я ще раз кажу, ми проголосуємо за надання згоди до притягнення до відповідальності Новінського, щоб він пішов у суді і довів свою позицію, і що там справа сфальшована. Я хочу, щоб вся країна побачила, хто такий Луценко. Це фальсифікатор, це той, хто нівечить долі людей. Я не про Новінського, бо будь-кого із українців прокурор по безпреділу може посадити заради власного піару. От я не хочу, щоб у нас людей сажали заради піару. Мають сажати за злочини. Я навів приклади, коли Бойко вкрав півмільярда, Луценко його не сажає. А за бабою в селі дідом бігають, щоб крали там, десь я бачив повідомлення, жіночку зловили на озері, бабцю років 70, і за незаконний вилов риби оштрафували, 1500 штрафу дали. Людині їсти немає чого. Вона вийшла, ту рибу зловили, її, як при Сталіну, за колоски оштрафували. І вони хваляться, прокурорські, що вони бачите найбільшого злочинця в цій країні, 70-літню жінку, яка рибу ловила, щоб прогодувати себе. Вони знайшли злочинців. Злочинців Онищенків, Бойків, штрафу нарахували. От хто такий Луценко. Дякую. Будь ласка. Скоро в десна будеш.